Перший час, ну, що споткать, пропонує діл. Розійдемося наразі, так на мільйон міль. То єдине розв'язання в тій ситуації, де ти полуєш на оказі, а я щігам сни. Якісь інне розв'язання, вєш, стумів бим там дурном думи і амбіції теж. Єднак сон дві опції, і нема опції номер три. Або ходить на тренінги, або щігать сни. Щігать сни. Щігать сни. Щігать сни. Щігать сни. Ти полуєш на оказі, а я щігаю сни. Jeśli kiedyś się spotkamy, nie wiem gdzie i jak, wnet przysięgam na jaskółkę, uznam to za znak. A na razie cóż, na razie, i choć serce drży, albo łazić po warsztatach, albo ścigać sny. Ścigać sny. Ścigać sny, ścigać sny, ścigać sny. Ty